делать. Нас не слышит ни старая новая власть, ни новая старая. Я не знаю, что делать. Товарищ подполковник. Пусть приезжают, увольняют. То, что вы сейчас делаете, вы играете на руку сепаратистов. Вместо того, с кем вы будете... Апалломарёв, на Востоке. Ну, вы кабинет его закрыли, опечатав. Кого? Сотрудники же нет. Он туда не зашел. Вы же сами, как сотрудник милиции, понимаете, что общественные организации, ну... Песок возится каждый день. Да, карьеры, никто ничего. Ни милиция ничего не делает. 10 гривен уходит туда. С каждой точки. На полтора дня песок был. Опечатали кабинет. Да, да. Закончился рабочий час. Да. Заходит представник лесового господарства. Кто? Я его фамилия. Уничтожает документы. Цебрик. Взрывает у цього печатку, кричить, що громадські зімові. Все, по барабану, він заходить в кабінет і уничтожує ті документи, які підтверджували корупційні діяння і кримінальні діяння. А ще потім на следующий день в пресі сообщив, що якобы ви щось у них почуті. Да, і ще говорить, що украли в нього паспорт і украли в нього гроші. Вибачте, заход в кабінет відбувався в присутності громадськості, в присутності журналістів, в присутності фото, відеофіксації. Що, хто там взяв, вибачте, це повинен він доказати. Такі звинувачення були для нього, що він повинен якийсь отчет відправити, непонятно, 7 часов вечора отчет відправити. І друге, то, що йому все одно мнення громадськості. Якщо особа хоче жити за счет громадськості, то громадськість не хоче, щоб ця особа отримала з державного бюджету кошти, які перевищують 4,5 тисячі гривень. Рядом стояли. Пусть немножко з другої сторони, но стояли.